За цей період нам довелося пройти нелегкий шлях. Ми удосконалювались, реформувались, розвивали, робили нашу державу безпечнішою. Хочу кожного працівника поліції Львівської області привітати з професійним святом. Побажати терпіння, миру, наснаги, здоров'я. Дякую вам. Дякую за ту роботу, яку ви виконуєте щоденно, не рахуючись з особистим часом. Повертайтесь додому здоровими та неушкодженими. Працюйте на благо розвитку львівської громади. Громада може бути впевнена. Поліція служить і захищає. Дякую вам. Зі святом. Нагороджено відзнакою Міністерства внутрішніх справ України нагрудним знаком за відзнаку в службі. Сертифікати для включених квартир вручаються. Присудитись до вищої освіти бакалавра та видати дипломи. Лейтенанту поліції Шим. Лейтенанту поліції Яніну. Лейтенанту поліції Ре. Рівняння до середини. Вручення дипломів випускникам Львівського державного університету внутрішніх справ завершено.